круглі, квадратні та кішечкою, зі скла та пластику, фірмові та бюджетні. У оптиках сотні варіантів сонцезахисних окулярів на різний смак та гаманець. Ринковий вибір відрізняється за ціною та якістю. Спеціалісти кажуть, окуляри, придбані за підозріло низькою ціною, не просто неефективні, вони можуть зашкодити рогівці ока. И если вы покупаете такие очки, не зная, не имея никакого подтверждения качества очков, то ультрафиолет еще больше, более пагубно действует на ваш глаз, на вашу сетчатку, потому что в таких линзах, в таких очках некачественных расширяется зрачок, и еще больше света попадает, больше ультрафиолета попадает на сетчатку. Дмитро, спокусившись дешевизною модного аксесуара за кілька десятків гривень, отримав розчарування. Від сонця окуляри не захищають. Очі почали сльозитися. Офтальмолог встановив причину – неякісні лінзи окулярів. Під час їх частого носіння помітив, що в мене почались проблеми з очима, вони сльозилися. І крім того, я погано в них бачив, в цих окулярах. Коли дивився на сонце, ніякого захисту від них, ну, від сонця не було. Зараз я купив дорожчі очки за 300 гривень, і в них у мене немає проблем з очима, і вони захищають від сонця. Аби не помилитися у виборі якісного аксесуару, зважайте на матеріал лінзи, наявність поляризаційного шару та ступінь тонування. Для повсякденного життя, коли не перебуваєте на сонці, обирайте перший або другий ступінь затемнення. Третій та четвертий ступінь тонування використовуються для пляжного сезону, коли промені сонця прямі та максимально яскраві. Перевірити ступінь захисту можна на вушках окулярів. Щодо лінз, то вони бувають трьох типів – поляризаційні, фотохромні та два в одному. Перші не пропускають до очей відблиски, забезпечують більш комфортне і чітке бачення. Фотохромні лінзи рекомендують для кермування автомобілем вночі. Вони забезпечують адаптацію до зміни яскравості. Матеріал, з якого виготовлені окуляри – пластик та скло. Перший легкий, але більше схильний до подряпин. Другий – міцний, але розбившись, може нанести травму оку. Ціна, наприклад, залежить від виробника, від якості лінзи, матеріалу лінзи, матеріалу оправи. Починаються ціни на сонцезахисні, є з поляризацією, без поляризації. Починається в районі 700-800 гривень, середня вартість окулярів є 3-4 тисячі гривень. І, звісно, є класу лакшері, вони йдуть від 5 і вище. Тобто самі в нас дорогі, наприклад, можуть бути в районі 20 тисяч гривень. Більшою популярністю користується мас-маркет. Як у цьому магазині – акція. Все по 66 гривень. Люди шикують в чергу, щоб приміряти дешеві новинки. Якість лінз можна перевірити завдяки тесту для підтвердження поляризації на спеціальних апаратах, які є у деяких оптиках, або ж за допомогою звичайного смартфону. Як показує практика, купуючи сонцезахисний аксесуар, більшість людей звертають увагу саме на якість та ціну. В першу чергу, щоб ультравіолет був, щоб добре захищало очі, ну і ціна, щоб була не найбільша, ну і не найдешевша. Ну, в першу чергу, звісно, на якість, щоб було справді скло і справді ультрафіолет захищало. І все, на друге вже йде ціна. На якість. А як ви можете визначити, чи якісні, чи не якісні? По виробнику, який ці окуляри продає. І ще кілька порад. Надавайте перевагу тим сонцезахисним окулярам, яких вам зручно. Вони не тиснуть і не сповзають з обличчя. Важливо, аби не було викривлення зображень. Це перша ознака ризику зіпсувати зір.